Думаєте, це Прованс чи Шампанія? От і ні. Лавандові поля вже є і на Закарпатті. 8 гектарів фіолетового золота можна знайти у Перечині. Донедавна, якщо в Україні говорили про лаванду, то з цими рослинами асоціювався Крим, але аж ніяк не Закарпаття. Проте часи змінюються, і тепер 8 гектарів фіолетового квіту вкривають поля в Перечині. А все почалося з подорожей, кажуть власники фермерського господарства. Якщо чесно, це ідея жінки. Вона придумала. Я допоміг втілити це в життя. Ідея – запах, який запам'ятався надовго і в'ївся в пам'ять. Ми були в Італії, подорожували по Венеції, і у них там є магазинчики з лавандою. Зайшли в цей магазинчик, чоловік придбав мені парфуми, і запах запам'ятався надовго. І в голову от прийшла така ідея, що чому б в нас не посадити лаванду. Більше року тривав збір інформації про рослину та її види, яких нараховується більше 20. Для більшості сортів наш клімат неприйнятний. Окрім того, треба було дізнатися, як вона цвіте, як за нею доглядати та в яких цілях далі використовувати. Росте в нас лаванда, сорт, вид називається лавандула ангустіфолія. У нас її називають лікарська, вузьколиста і так далі. Посадили 2 гектари в минулому році, потихеньку розширяємося. Власники фермерського господарства кажуть, що доглядати за ними не складно. Найголовніше – вчасно впоратися з бур'янами. Щодо хімічної обробки від шкідників, її не проводять, адже з лаванди виготовляють косметичну продукцію, крім того, широко використовують у кулінарії. В кулінарії використовують приправу лавандову. Вона дуже добре себе зарекомендувала в десертах, в випічці, в пряниках дуже добре. Вона придає такий присмак, який запам'ятається надовго і ні з чим його не зрівняєш. В наш бограч, свіжа лаванда – це взагалі такий смак, що його не можна ні з чим зрівняти. В косметології – це тоніки, це ефірна олія. Ефірна олія, вона також дуже добра не лише в косметології, а взагалі для всього організму. Корисні властивості лаванди можна довго розказувати, це, напевно, і години, і двох мало. Починаючи від нігтів на ногах, закінчуючи волоссям на голові, вона для всього, для шкіри, для волосся, для тиску, для серця вона навіть, як заспокійливо, дуже добра. Наразі лавандові поля окуповують любителі фото. Судячи з кількості відвідувачів, саме цього регіону не вистачало. Про це говорять і туризмознавці. Президент Закарпатської туристичної організації Федір Шандор переконаний, що Перечинщина швидкими темпами здобуває собі звання туристичного району. Це не просто лавандова гора, а це і плантація фацелії, плантація м'яти, плантація дамайської троянди. І, звичайно, пік всього – це 3-місячне цвітіння лаванди. На сьогоднішній день це найбільша плантація на території України по своїй величині. Можливо, ще з часу зміниться, але це не просто атракція туристична, це і для весільних фотозон. Там є магазин крафтової продукції, яка робиться в Закарпатті з лаванди. Це лавандове мило, лавандова олія, міцелярна вода. Лавандова, лавандові саше і різноманітні моменти, які пов'язані з лавандою. Від лавандового леклера до лавандового сиропа із лавандовим просеко і так далі. Тобто це готова дегустація, готова презентація весільного туризму, і квітковий туризм в Закарпатті, а також чудовий туристичний якір для Перечина. Хочеться відзначити, що Закарпаття поступово захоплює Україну не лише сакурами, магноліями, рододендронами та едельвейсами, а й цими дивовижними рослинами. Додамо, що пік цвітіння лаванди обіцяють за тиждень, тож можливість насолодитися фіолетовим квітом ще є.